Мільйонні заборгованості зарплат, розподіл бюджету, обшуки на Буковелі, а також перекриття доріг на Прикарпатті. Ці та інші питання вирішували депутати на засіданні сесії Івано-Франківської обласної ради. Детальніше у сюжеті. Депутати прийняли рішення про розподіл перевиконання бюджету. Вони спрямували кілька десятків мільйонів гривень на ремонт медичних, освітніх та соціальних закладів області. А також заслухали звіт про вже використані кошти впродовж першого півріччя 2018 року. По видатковій частині обласного бюджету так само забезпечено виконання на рівні 53,7% дорічних планових показників. Звичайно, що у нас бюджет є соціальний, 95,3% – це є захищені статті видатків, з них 71,2% – це є заробітна плата, і 6,2% – це є енергоносії, і 22% – це є інші статті видатків. Також депутати фракції «УКРОП» звинуватили СБУ, працівники якої напередодні влаштували обшуки на курорті Буковель та в компанії ПБС у незаконній та протиправній діяльності. Вони пов'язують це із початком президентської кампанії. ПБС просто брала участь у тендерах, і через то у неї проводили обшуків керівників, але обшуки не тільки в дорожній фірмі, а в фірмах, яка займалась туристичною діяльністю, фірма, яка не має взагалі відношення до дорожніх робіт. Я вважаю, це пов'язано з стартом виборчої президентської кампанії. Олександр Шевченко також є кандидатом. Мешканці Богарчанського району невдоволені станом автошляхів. Терпіння громади за крок до перекриття дороги державного значення. Їхню позицію висловив депутат Івано-Франківської обласної ради Святослав Некорович. Я змушений вкотре до вас звертатися стосовно стану доріг в Богарчанському районі. Нещодавно ми проводили нараду в районній адміністрації. На жаль, департамент УКБ проігнорував дану нараду, чим знову ж таки показав повну зневагу до громади, знову ж таки не давши відповіді на основні питання. Тому сьогодні я змушений до вас вкотре звертатися і просити провести розширену нараду, щоб ми дали нарешті відповідь громаді Богарчанщини, як будуть ремонтуватись дороги, а якщо вони не будуть ремонтуватись, то чому вони не будуть ремонтуватись? Окрім цього, обговорили й соціальну напругу серед пенсіонерів. За словами депутатів, вона зросла. Це, кажуть, обумовлено низькими пенсіями. Тож обранці клопотали до уряду, аби згідно закону про державну службу перерахувати пенсію колишнім працівникам держустанов. Також вони заслухали питання про виплату заробітної плати працівникам бюджетних закладів. Ми, депутати Івано-Франківської обласної ради, котре звертаємось до вас стосовно напруженої ситуації і заборгованості по виплаті зарплати працівникам бюджетної сфери, особливо установ і закладів, які фінансуються за рахунок освітньої та медичної субвенції державного бюджету місцевим бюджетом. В цілому незабезпеченість бюджетними призначеннями на оплату праці працівникам бюджетної сфери області та за обов'язковими виплатами до кінця 2018 року складає 336,7 мільйона гривень. Також на сесії Івано-Франківської обласної ради депутати прийняли низку інших важливих рішень про розвиток культури, туризму, пласту, місцевого самоврядування та різноманітні кадрові питання.